Давай ми, мабуть, наверх затягнемо, а потім уже так затягнемо. Ну, наверх якраз. Просто у меня это... Зараз это із горах у греки. Давай, ну. Всім привітання. Сьогодні я в гостях у Валерія Сікержицького. Вітаю, сябри. Привітання, Олексій. Сьогодні ми будемо разом рибалити з човників. У нас ще соковик місяць і дозволяє половити з лодок. Приїхали на одно із водосховищ, на штучний такий водойом. Я все літо вже половив добрих окунів. Ну, сподіваюся, що і разом з Олексієм у нас нечто отримається цікаве. Уверен, что отрубается. Ну все, Начнем. мы на водоеме, можно выходить на воду. Так, почну з класики. Ну, своей класики. Зараз тільки треба груз більше чашки поставить. Ветер могутный. Так. Чотири грама. Ну, почнем з 4 грам. Так. Ну. То летит далеко. Зловил нечто. Нечто такое. Щупак, напевно. Добре так. Ну подимись. Коли ласка, подимись. Ого. Хоть побачить тебе. Ай, камера ще не замацована. Холера. Хоть бы попальчить кто. Курва. Ай, Сашок. Ай! Такое отчувание, что... Такое отчувание, что некого зачапил. И не щупак, и не окунь. Мабуть, карась некий. Чи нечто такое. Потому что принада, ну все целое. Але ну, фракціон працював, я вже криху його ослабив, кап не віддорвало. Холера. Некого потягав і навіть не побачив хто. Мабуть, забагрив кого за хвост. Шкода.
Ну, зачеп. Ну, не, мертво. Да. Ну ладно. Так, отцепились, оторвались, перевязываемся. Так, где тут мои поводки? Сам навязал. Фидерный подход. Клепешейны не заблудились. Наогул было б добре. Во разыгрался ветер, а? Торнадо подхоплюває і несе куди йому треба. Але летить далеко. Хорошо плыть супротив ветра. Вирішив пошукати більш чисте місце, без всяких всіляких. І зараз, напевно, відпливу і потім буду піднімати якорь і, ну так, по диагоналі ось на ті хмизи сплавляться, коли ветер не зміниться. О, Валер джигує. І ось окунь сопротивляється. Окунь, мабуть, есть. З другого разу я його добрав. О! Опа! О! Окуня зловив. Розловив новий спінінг. Вот таким окунем. Невеличким, але добре заглинув. Глядите. Под чаротом гуляє карась. Нешта ми все ніяк наші шляхи не пересякуться. Валер, напевно, некого зловив. Ну, тягне. Щупачка. Нафиг это он щупал. Лебеди летять. А я уже поспробовал нормально все половить. И ось только что был дельбун. И все. Панив, отримав покльовку. Але без винікова. О, збила. Нехто цапнув. Увагу, оттягнули гэтай лебеді. Был яшчэ раз. Причем тут недалеко стоит. Ну, мабуть, дробный окунь, ці щупак. Не, сподіваюсь, что окунь. Ну-ка. Мабуть, на паденні. Не, на паденні. Не ожидаю. Валерий чекает щупаков, а я розное непотребство.
О, что-то есть. О, есть. Щупак, мабуть, невеликий. Так. По поводинах, по відчуваннях, мабуть, невеликий. Ой, зовсім невеликий. Ой-ой. Зовсім малий щупак. Ну, ой, ну добре, хоч не откусив. Ніякого звонку засекся. За глаз. Атаковал глазом. Холера. Попираємо принаду. Ще зробимо закид. Чекаєш такого поміру окуньов. А взяв будь щупаки, до речі. Вже третій такий. Ну и что, это медуза. Ай. Курвы, хто гэта кинул. Хутка сядзе сонце. А мы на двоих зловили только одного окуня. Як справи? Да блин, щупак пошел сливать. Один пошел, один обрезал, одна поклевка. Ну, подрисовал принады на вечер. Зараз постою, трохи поперебираю. Так, снова меняем пробку. В минулом году летом, когда сюда приезжал, я тут уже другий раз. Перший раз поехали сюда на щупака. Щупак не брал, брали окуни. Сегодня наоборот. Ну, наоборот я. Окуни не беру. Ёсь! О, хоть для этого я сюда и приехал. Взяла на ультраворм и капаныть. Які. В фокусі. Зараз ми його відпустимо. Ух, який прогажун. Ох, і воно того варте. Тільки камеру на штатив поставив і взяв такий ось. Ладний. Так, треба його відпустити. Так, камеру. Угу. Так, провіримо, мабуть, є його там сябри. А я не впевнений. Я так думаю, что такие сподари ходят самотными. И вот что спрацевало. Так, бачно. Моя улюбленная принада. Протягнем. Зняв камеру со штатива, повесив на мацеванні. Мабуть, нехто возьме. Та хоч бачно, як тягнуть буду. А то тільки зараз зрозумів, що коли зловив окуня, камера стояла на штативі і отрималось тільки показати виник, а не сам процес. Але як єсть. Ай, знов гэта як карчить, курва. Что? Холера. Так, ні холери не бери на эту тёгу. А на что бере? Ультраворм бере. Спробуємо эту.
На гэта было. Две поклёвки. Сейчас, зараз все окуни наши. Ах, холера, сошел. Нехто сошел. Каля лодки. Нават не зразумеў, хто. Мабыць, гаплік там змяніць. Нешта 3 поклёки і ні одна не засеклася. Так, нехта клеваў зноў. Нешта дробнае. Ох. Ай, сошла, ці сошел. Тут под самым берегом стоит. Ой, под самой лодкой. Так, ну уже чекать тут нема сенсу. Не, все, добирать не будет. Шкода. Шкода. Так, ветер супакуйся, можно хоть в разных кірунках ловить. Так, хутка уже солнце сядет, треба збираться назад. Але так карціць жа яшчэ палавіць. А калі прыплыве яшчэ больш буйная рыба. Так, зноў мяняем дыслакацыю. Крыху адплывем. Так. А ось тут і станем. Зараз самы, напэўна, лепшы час, каб нешта зловить. Потому что зараз повинен быть выход рыбы. Ну, на мой розум. Выход рыбы на полевание. Или что. Але не абавязкова. Рыба з нами не раецца. Жыве сваім рыбным жыццём. Толькі чарот трашыць, як гэта жыццё кіпіць. Так спакойна, так прыгожа. Птушкі пеюць, вясна. Сёння наплаваўся на лодке. Спадзяюсь, на 2 месяцы хопіць перапынку, пакуль забарона пройдзе. Нарэшце, мабыць, лепш белая рыба прачнецца. Можна будзе з паплавком ці з фідером палавіць. Таму што мяне ўжо ад спінінга усё баліць. Як пачаў з восені ловіць на спінінг і мікраджиг і лайтовым спінінгам, так і не спыняўся. Не, были спробы половить на фидер, на поплавок, але з дрэннымі вынікамі. Альбо нічога не брала, альбо брала вельмі маленькае і не цікава. Нічога не атрымлівалася цікавага зняць. Зараз хоць наверстаю гэта. Выканую свае, сказать, абяцанні не, нікому не абяцаў. Так, планы
начал снимать про рыбалку на ТЭЦ-5, карася ловить зимой, але там пасля як один вядомы рыбак пабываў, зняў некалькі відэа. На гэтым ТЭЦ-5 праходу не было ад народу. Вось. Ух, якая прыгажосць. Ёсць нехта невялічкі, ёсць. Так, только нікуды не звярні, куды табе не трэба. Так, напэўна, шчупак. Так, выцягнуў з карчей. А не, окунь, окунь. Ха. Окунь. Яшчэ один прыгажун. Ух, які. Бачно у него. Ух, які. Ну сёння дзень дакладна выдатны. О, якія яны тут прыгожа афарбаваныя. Ну, бяжы. Спачатку падалося, што нешта такое невялікае, ну, мабыць, і акунь, ці шчупачок. Не, потом под конец каля лодкі праявіў свой характар. Там яшчэ былі карчы, і ён спрабаваў туды сысці, але мне пашанцавала. Гэта нават добра, што сёння шчупака няма. Хаця, напэўна, ён і быў з раніцы. Ну, як з раніцы, днём. Шкада, што не ўбачыў яго. Мабыць, гэта быў мой трофейны бы шчупак. Ну як, трофейны трэба злавіць. А тут хаця б паглядзець. А я нават падняць яго на паверхню не здолеў. Толькі выключыў камеру. Сышоў нехта. Так. Где моя траворма? Это ж як так трэба было взять, что сцягнула прынаду з гапліка. Напэўна, за хвост схваціў. І прыцягнуў яго за гэты хвост, атрымліваецца 2-3 метра. Так, есть контакт. Кто? Акунь. Ён. Третий. Ось. Яшчэ один. Один как один. Отдай. Все, дякуй. Лук. Я його зловив. Кого? Кого? Щупака? Кого за ким їздив? Окуня? А, ну файно. О, нечто доброе такое. Спадзяюся, что окунь. О, ничего себе. О, ну-ка, где там кто? Да, окунь, мабуть, добрый. Мабуть, добрый окунь. О, ёсць. Я гэта зрабіў. О, які окунь. Фух, над вечоркам усё ж таки взял доброго окуня. О, так это, мабуть, самый таки рекордный окунь.
Ось это толстяк. Глядите, не дарма я вернулся сюда. На кропку, где ловились больше-меньше. Больше-меньше, да, где ловились меньше окуні. І на ту ж принаду взяв ось такого кабана. Да, ну это уже сапраўды. Это уже сапраўды, сябры. Великий окунь. Это уже значно больше за полкілограма. Зараз узважу його. Я так само 3 зловив. 3 окуні. Ну, цалком 3. І яшчэ некалькі контактів був. Один сошов, ультравор у мяне стырив. Крав. Добре, великі у тебе. Перший був, ну, великий, а 2, ну, другий і третій більш-менш. Ну, такі, я не ведаю, колькі вони важать. Мені 900 грам. А, я не, ну, не на чим могу проверить. Ти от туди поплив, да, і от там я не був. Ну, один там, а один, 2 там. Там, ну, добре брало. Я там зачепився і, ну, подумав, що вже, ну, хопить. Оторвався і не став Я перев'язувати. просто подумав, що, ну, от я вот такого в этих корчах я их ловил. Ось, и мы тут и терлись сегодня. Или сейчас. А я нечто таки подумал, блин, гляжу, что ты уже долей зловил. Думаю, а може вони не туди пошли, а наоборот сюди. Думаю, ну попробую долей трохи. От самых. Добре. А у тебе як я не берусь? Так, ледь-ледь, так дотик такий невеликий. У меня берусь так, что спиннинг лезть з рук не беру. Так? А у мене так быцем бы, ну я не ведаю, так дёб и все. Ну, не, у меня так, мне добре, якраз на паузе, падає і так дон. Ну, Спочатку навіть не ведаєш там, думаєш, може шупак где-то, а потім уже, ну, уже по поводзинах. зрозуміло. Ну добре, дай ще пару разів кину, Ну давай. а бачиш, тишився вітер, я став, туди покидав нічого, а потім думаю, Так коли ветер стишився, так і почало брать нормальово. Да. Вот так частяком буває. А? Да. Частяком буває, що коли днем ветер і не зуб'є, то треба дочекатися, ось коли він стишиться. І виходить такий короткий період. Якщо ви кажете, що в мене 2 тільки були довбуна, і все. Виходу не було, але один такий моцний. Ну добре. Именно вот за прошлые пару годов самый великий. Добре, да. Ну бачиш, что все на двор ездили. Вот это его ветер исходний. Ему днем не подобалось вот это все. Ну так. Не, ну добре, що у парта так ловили і не з'їхали раніше. Ну да. А есть и хочется, и он вот все-таки над вечерком вышел. Ну. Подсилковаться.